Фейки про відключення світла, біженець, який задушив власну сім'ю, та погроза пістолетом. Вітаю, це дайджест подій 23 листопада. Поїхали. Скандальна всеукраїнська новина. Чоловік задушив власну жінку та двох дітей. У Польщі затримали вбивцю. 42-річний українець з Вінниці вбив свою 29-річну дружину та двох маленьких доньок. Живим залишився тільки 11-річний син жінки від першого шлюбу. Вбився 4 дні, тримав тіла загиблих у будинку і лише потім здався поліції. Відомо, що чоловік раніше працював шеф-кухарем в ресторанах Москви. В Польщі мав таку ж роботу, а потім звільнився, став випивати, брав кредити на азартні ігри й опинився в боргах. Ще одна всеукраїнська новина. Екс-голову Держзв'язку і його заступника затримали НАБУ. За 2020-2022 роки чоловіки викрали 62 мільйони гривень при закупівлі програмного забезпечення. Також відомо, що 22 листопада президент України вивів обвинуваченого Юрія Щіголя зі складу ставки Верховного головнокомандуючого. Наразі чоловіків заарештовано на 2 місяці з альтернативою внесення застави у 25 мільйонів гривень. До регіону продала неіснуючу техніку на 200 тисяч гривень. У Дніпрі затримали шахрайку. Жінка нібито замовляла побутову техніку з великою знижкою, запевняла, що купувала її у знайомого, який займається поставкою товарів до мережі магазинів. Бізнес-леді просила повну чи часткову передоплату, а потім обривала зв'язок. Наразі 30-річній аферистці повідомлено про підозру. Побив власного друга у гаражі. У Дніпрі затримали злочинця. 20 листопада у АНД районі виникла сварка між двома чоловіками в гаражному приміщенні. В ході конфлікту 38-річний нападник побив свого знайомого. Його госпіталізували з тяжкими травмами. У Дніпрі п'яний чоловік з пістолетом пограбував магазин «Ало». 15 березня до крамниці зайшов грабіжник у стані алкогольного сп'яніння. З кишені куртки дістав пістолет та почав погрожувати працівникам. Як з'ясувалося, чоловік так обурився через бракований товар, який придбав раніше в «Ало». Наразі злочинцю загрожує до 8 років ув'язнення. Відключення світла повертаються. Чи ні? Мережею шириться інформація, що через велике навантаження на енергосистему у Дніпрі у період з 18 до 22.00 можливі застосування стабілізаційних відключень електроенергії. Дійсно, Укренерго повідомляло, що через похолодання збільшилось навантаження на енергосистему. Однак енергетики лише закликають українців ощадливо споживати електроенергію. Інформація про можливе застосування стабілізаційних відключень світла у Дніпрі не відповідає дійсності. Дніпряни винні понад 1 мільярда гривень за опалення. Є ризик залишитись без газу. Заборгованість населення перед теплоенерго становить понад 1 мільярд гривень. Торік містянам пропонували різноманітні рішення погашення боргів, але попри це сума у 2023-му виросла на 170 мільйонів гривень. Тож фахівці Центру обслуговування теплоенерго нагадують про важливість своєчасної оплати рахунків за тепло, адже підприємство може подати позов до суду після 3 місяців несплати. І до приємного. Вибухи залишили Підмосков'я без світла та води. Російські ЗМІ повідомили, що вночі місцеві жителі спостерігали яскраві спалахи в небі та звуки вибухів поруч електростанції. У результаті яскравої заграви в небі і ультразвуку десяток населених пунктів залишився без світла та зв'язку. Місцева влада пояснює пригоду як замикання. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.